Без безкоштовних хіміопрепаратів та зі зношеним обладнанням Хмельницький обласний онкологічний диспансер працює на останніх резервах. У 2017 році медичний заклад ще не отримав жодних медикаментів, а залишків вистачає далеко не на всіх. Це при тому, що на обліку в онкодиспансері майже 30 тисяч подолян. Для того, щоб забезпечити кожного хворого, нам десь тисяч, тобто мільйонів 60 потрібно було хіміопрепарати для хворих. Вони дуже дороговарті. Я можу привести примір, коли вони коштують і 5 тисяч гривень, є і 20 тисяч. Є препарати, які дієві, дійсно, те саме. То ми, наприклад, в 2016 році трошки отримали за 2015 рік. Тож видавати ліки медикам доводиться за принципом тому, хто бідніший. Решта ж пацієнтів десятки тисяч гривень змушені діставати із власної кишені. Через брак фінансування може постраждати і діагностика онкозахворювань. Чимало апаратури в медичному закладі вже давно час списати. Інша ж потребує ремонту. Як от комп'ютерний томограф вартістю у 6 мільйонів. Його у 2012 році медзакладу подарував благодійний фонд Рената Ахметова. Цей апарат вивів процес діагностування в онкодиспансері на новий рівень, та вже сьогодні комп'ютерний томограф потрібно оновити. Ми маємо можливість вже дослідження більш складне проводити, допустим, якщо на звичайному рентгені в дві плоскості може смотреть. А цей апарат дає можливість таку що зробити послойно і заглянути вглуб. Мало того, що цей апарат, він як діагностичний апарат, він ще проводить предлучову підготовку хворих на лучову терапію, радіотерапію. Поэтому цей фактор уйде. Заміна необхідної деталі, а саме рентгенівської трубки, обійдеться у 80 тисяч євро. Медики онкодиспансеру вже закидали листами усі можливі інстанції. Поки що все зупинилося на рівні обіцянок. Ще гірша ситуація із ультразвуковими дослідженнями. Апарати, на яких працюють діагности, давно застаріли. Їх систематично доводиться ремонтувати, та й точність шкутильгає. В кабінеті ультразвукової діагностики кожен день обстежується не менше 30-40 пацієнтів з підозрою на онкозахворювання, які були відправлені з інших лікувальних закладів. І наш диспансер є останньою інстанцією, де цей діагноз підтверджується чи знімається. На сьогодні ультразвуковий метод обстеження дуже сильно почав розвиватися. Є такі технології, які дають можливість зі 100% точністю віддиференціювати, доброякісна пухлина чи злоякісна. Чи не єдине, що за останній час вдалося оновити – це ендоскопічний апарат. Відтепер в поліклінічному кабінеті можуть не лише обстежувати, а й оперувати пацієнтів. Місяць, як ми отримали оцю ендоскопічну стійку, ми можемо додивитися не тільки шлунок, а й товсту кишку. Ми можемо проводити ендоскопічні операції завдяки такому хірургічному пристрою. Працювали на апараті, який був по закону списаний, мав бути ще років три тому. А вже у кінці лютого в онкодиспансері обіцяють встановити новенький мамограф. За словами головного лікаря, його купівлю мають профінансувати із обласного бюджету. До всього обіцяють виділити гроші і на дороговартісні хіміопрепарати, щоправда, не на увесь список, який подавали медики. Бо щоб забезпечити нормальне лікування подолян, потрібно закупити хіміопрепаратів на 28 мільйонів гривень. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.